Привіт, друзі. Це новий випуск політики. Інфо». У Кремлі вважають, що після ліквідації ватажка приватної військової компанії Євгенія по повар Путіна в Росії існує загроза нового військового заколоту. За словами джерел із силових та урядових структур, спецслужби вже працюють над тим, щоб проконтролювати і не допустити виступів, подібних до того, що організовувалось наприкінці червня. Танки, що підійшли на відстань менш ніж 200 кілометрів до Москви, справили незабутнє враження на Володимира Путіна, який править понад два десятиліття. Пригожин не лише кинув виклик командуванню армії, а й не послухався особистого наказу президента, тому був визнаний загрозою режиму, заявили джерела. За їх словами, Кремль не зможе зберегти приватну військову компанію бувшого повара Путіна в нинішньому вигляді, тож її розформують. Багато членів ПВК вважають, що за загибелю Євгенія може стояти влада, і влада не може ігнорувати такі ризики, сказав аналітик International Crisis Group Олег Ігнатов. Як зазначається, за два дні після ліквідації Євгенія президент Російської Федерації Володимир Путін підписав указ, який вимагає від учасників приватних військових компаній присягнути на вірність. Усі члени позаармійських воєнізованих формувань. Включаючи добровольчі батальйони та територіальну оборону, зобов'язані скласти присягу перед державним прапором і присягнути захищати конституційний лад. Путін хоче жорсткіше контролювати приватні військові компанії, щоб переконатися, що він не зіткнеться з повторенням кризи в майбутньому, зазначив Натія Саскурія, науковий співробітник лондонського Royal United Services Institute. Бунт повара Путіна. Нагадаємо. Бойовики приватної військової компанії 24 червня швидко взяли під свій контроль Ростов на Дону і рушили у бік Москви. Люди вітали найманців Євгена Пригожина у Ростові. Сам Путін та його оточення втекли з Москви. Заколот був пригнічений в результаті угоди, укладеної за посередництвом президента Білорусі Олександра Лукашенка, падіння літака Пригожина у Тверській області. 23 серпня у Тверській області РФ розбився літак Ембре Легаси 600 із десятьма людьми на борту. Росавіація опублікувала імена всіх пасажирів, там був пригожин, командир Дмитро Уткін та ще кілька найманців. Пізніше їхню смерть офіційно підтвердили в Росії. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!